Хімію викине на місцевому державному агрегатному заводі. Працює 2000 людей. Всіх їх саджають на автобуси, як цих заключених, і везуть до нас з вами. І був такий дуже неприємний випадок у нас сьогодні. У нас з'явилася зона Бермудського трикутнику, зникають чиновники міської влади. Отак керівник Київпатрансу Лобунський Михайлович, він зник після мого телефонного дзвінка. Я хотів знати, на яких підставах він знімає маршрути для киян. 249 маршрут був знятий для перевезення міліціонерів. Це, в принципі, я власність громади Києва, чому вона використовується в такий спосіб. Хотіли поспілкуватися, він зник, як і Попов. Попова ми вже шукаємо 3 дні по всім державним адміністраціям. Він тільки заяви робить десь з підвала. Думаю, що найближчим часом він вже не буде головою адміністрації, ми його звільнимо. І остання інформація. Іноді трапляється, я хочу про це сказати, іноді трапляється, дзвонять з Донецьку і так говорять: а лучше б вони там в шахті поорали, чим на Майдані. Я хочу спитати, шахтарі тут є? Ви знаєте, я хотів би, от завтра ми її перезвонимо і від вас передамо, що, знаєте, от, щоб отримувати справжню заробітну плату, принаймні таку, як отримують в Польщі шахтарі, 1500 доларів. Вибачте, 1500 євро, то тут треба постояти. І ми їх запрошуємо, завтра шахтарі тут будуть, запрошуємо до нас поспілкуватися про спільне майбутнє. Тут мене дуже багато запитують про те, коли будуть розганяти Євромайдан, повірте мені, вони нас не повідомляють. Я думаю, що ми все вистоїмо, тому що ми переможці, і тому що... Слава Україні! Дякуємо, шановні друзі. У нас, як кажуть, перед музичним драйвом, перед піснею, є ще один гість з Литви. Валдис Медаускас, один з організаторів руху за незалежність Литви, політолог Валдис Медаускас. Також хочу вам повідомити, що завтра ми будемо транслювати відразу онлайн в 3-4 камери. Тобто, якщо одна вимикається, ви зможете перемкнутися на іншу, але для того вам потрібно буде зайти на сайт спільно.тв. Патріоти України, весь світ, вся Європа чує, бажає, як ви любите свою країну, вашу волю, ваші мрії. То я хочу сказати, я хочу сказати, що кожна країна, кожна держава – це не тільки влада, це народ. І кожна влада потрібна бажати волю свого народу. Литва була, є і буде вашим другом. Литва от Литва потримала ваш шлях до незалежності. Литва потримує ваш шлях до Європи. За перемогу. Слава Україні. Дякуємо, справді це дуже важливо. І дякуємо Валдису за українську мову. Бачите, швидше вивчив, ніж Газіру. Ну, як людина розумна, то ж, що казати, як... Така справа. Шановні друзі, ще в нас є коротке, запальне і гаряче слово. Наш побратим, гарячий Олександр Данилюк.
друзі, я хочу сказати дуже коротко, насправді не запальні слова, а просто конкретні абсолютно речі, які стосуються того, як зберегти Майдан і як вийти з тієї ситуації, яка на сьогоднішній день склалася. Абсолютно зрозуміло, що 17 грудня Рубікон, тому що Віктор Янукович не йде на поступки, отже це означає, що він готовий підписати угоди про вступ України до Митного Союзу, а отже до Євразійського Союзу з Росією, Казахстаном і Білорусією. Готовий підписати угоду про вступ України до Союзу пострадянських диктатур, де Україні буде відведене місце васальної, залежної від Кремля губернії. Абсолютно зрозуміло, що повернутися в Україну, підписавши цю угоду, за умови, якщо буде стояти Майдан, неможливо. Тому неділя, понеділок, субота, вівторок – це ті важливі дні, коли буде вирішуватися доля не лише Майдану, але й української незалежності. Багато хто сьогодні їде, як завжди, на революцію вихідних, плануючи в неділю увечері повертатися додому. Хочу закликати тих людей, які виїжджають з інших регіонів, цього не робити. З високою ймовірністю, після 11 грудня, після генеральної репетиції введення надзвичайного стану, Янукович все ж таки піде на цей крок. Цього разу будуть дійсно заблоковані всі транспортні артерії,